ми зараз проводимо переговори по зоні вільної торгівлі між Україною і Канадою. От я сподіваюся, що ми протягом 3 місяців повинні завершити ці переговори. От так я не хочу наперед забігати, але зараз ми в дуже хорошій стадії переговорів, тому що це взаємні інвестиції з Канади до України і доступ українських товарів на ринок Канади. Це те, що також обговорювалося сьогодні на перемовинах з Харпером. А по G7 конкретно якісь питання ви розмовили? Я не можу вам розкрити, але моє відчуття те, що не буде ні одного кроку назад по відношенню до Росії. І Канада буде однозначно навпаки звертатися до всіх країн Великої Сімки з тим, щоб рухатись вперед і тиснути на Росію всіма можливими способами, щоб Росія забралася з української території.